Сьогодні ми готуємо гарбуз. Узнали дуже чудовий і цікавий рецепт. Для цього нам понадобиться 300 грам гарбуза, потертий на дрібну тертушку. Ось така тертушечка, дрібненька. Для цього нам понадобиться 2 яйця. Сіль буде за смаком. Для цього нам понадобиться 150 грам тертого сиру. І сир також потертий на дрібну тертушку. Для цього нам понадобиться 2 помідора тоненькими шматочками порізано, грам 20 кропу, італійські трави, також нам треба буде трави Італії, нам треба буде далі мука, і також нам треба буде часник. Часник також треться на дрібну тертушку. І так починаємо приготування. 2 яйця, туди кинули дрібочку солі для смаку і кинули часник, зубок часника, який також у нас подрібнений на оцю дрібну тертушечку. Кидаємо чайну ложку паприки в яйце. Сюди додаємо також суміш. У нас вона називається суміш італійські трави. Додаємо чорний перець. 3 столових ложки муки. Перемішуємо все це. З'єднуємо збиті наші яйця, всю цю суміш з'єднуємо з гарбузом. Перемішуємо. Тепер на вогонь поставили сковорідку, підогріли і наливаємо сюди соняшникової олії. Нашу масу гарбузову яєчну висипаємо, як підогрілася сковорідка, ми висипаємо на сковорідку. І зробили таким товстим млинцем. Такий млинець на всю сковорідку. І накриваємо кришкою. Поки смажиться наш млинець, я розкажу вам, що входить в суміш італійських трав. Чебрець, базилік, орегано, м'ята майоран, томати, цибуля рібчаста, коріандр, часник, гібіскус, паприка і перець чілі. Млинець у нас з одної сторони уже підсмажився і нам треба його перевернути. Ми робимо це таким чином. Підготували миску, змазали олійкою. Олійкою змазуємо обов'язково, тому що з одної сторони млинець у нас мокрий і він може пристати до миски. І тепер перевертаємо. Далі викладаємо помідори. Зверху ми поклали петрушку, зверху ми поклали окроп і притрушуємо сиром. Притрушуємо сиром, а низ у нас стоїть так же і підсмажується. І знову спочатку накрили кришкою, і коли вже ми бачимо, що підсмажився наш такий чудова гарбузова піца, тоді ми її знімаємо.